Хочу нагадати, що уряд свою частину щодо запровадження Національного антикорупційного агентства зробив. Ми поміняли склад Національного антикорупційного агентства, а точніше номінаційний комітет, комітет, який вибирає Національне антикорупційне агентство. Ми його зробили повністю прозорим, який відповідає найкращим європейським стандартам. І очікуємо на призначення конкурсною комісією з чудовою репутацією, на призначення керівника і заступників керівників Національного антикорупційного агентства. Щодо антикорупційного прокурора, то я можу привітати те, що вчора було прийнято рішення на кінець-то почати конкурс на призначення антикорупційного прокурора, але без антикорупційного прокурора не буде ні безвізового режиму, ні наступного траншу Міжнародного валютного фонду. Тому що це є один з ключових елементів країни щодо боротьби з корупцією. І заява Європейської комісії сьогоднішня тільки є цьому підтвердження. Тому сподіваюся, що антикорупційний прокурор буде призначений, і Національне антикорупційне бюро, яке вже найняло детективів, почне свою роботу щодо розслідування кримінальних справ по відношенню до чиновників будь-яких рангів, які вчинили корупційні злочини і корупційні правопорушення.